Я Йоан Капістран, працюю сьогодні в Раві Руській, Львівській архідіцезії. І як францисканець був сьогодні запрошений сюди, на ці дні, до нашої вищої духовної семінарії в Брюховичах, провести реколекції нашим братам-семінарістам і разом перебувати у молитві на час цих реколекцій Великого Посту, поділитися духовною дорогою Святого Франциска. Напевно, церква хоче передати духовні дороги наших святих для тих, хто розпочинає свою, можна сказати, діяльність в такий спосіб, учиться в семінарії, щоб їм приблизити життя святих. Вони не є якісь окремі, але вони є святими всієї Вселенської Церкви. І ми хочемо показати для них, яка була дорога цих святих. Напевно, життя наших братів-семінаристів було добре, що було збагачене не тільки теологічними знаннями, догматикою чи філософією, але й передусім духовною дорогою Святого Франциска. Він дав в свій час дуже багато для Вселенської Церкви. І думаю, що досвід Святого Франциска, його ордену, який він заснував, який існує дякуючи також Церкві, може принести для їх духовності щось і нове, збагатити їх. І думаю, те, що ми з ними говорили, вони цей досвід святих потім понесуть до своїх парафій, до своїх, може, і парафіян, якщо будуть священниками. А зараз для їх досвіду молодого, особистого, є також потрібен, можна сказати, приклад Святого Франциска. Ми хотіли на час реколекцій від вівторка до суботи в цих наших конференціях дати, показати цю духовну дорогу Святого Франциска. Євангелічне життя, обітниці у Божества, чи послуху, чи чистоти, чи вони є потрібні взагалі сьогодні, чому вони потрібні людині, особливо дати цій молодій людині, молодому серцю, зрозуміти, для чого потрібне таке, можна сказати, євангелічне життя для людини. Бо так Ісус сказав колись Францискові: відбудуй мою церкву. Напевно, ми ці дні молилися разом, розважали Боже Слово, служби Божі були, ми мали проповіді, виконували весь розпорядок дня цих реколекцій. І це для нас було дуже важливо, щоб наше життя християнське, семінарійне, як священників, було, власне, багато досвідом наших святих. Думаю, що Франциск, від Святого Франциска є чому повчитися і сьогодні в наш час.